За минулу добу на Одещині зафіксовано 30 нових випадків зараження на коронавірус. Спочатку пандемії ковід в регіоні виявили понад 142 тисячі разів. Протягом першого дня серпня ніхто не помер, тож загальна сумна статистика залишилася без змін. Спочатку пандемії коронавірус забрав життя 3015 мешканців області. За минулу добу 30 людей видужали. Ковідні лікарні заповнені на 14,5%. 315 койко-місць з 2090. Триває вакцинальна кампанія. Напередодні першу дозу препарату отримали 2227 жителів області. А другу 911. Всього в регіоні щепили 172 874 людини першою дозою, а 83 751 завершили вакцинацію. На вихідних у місті Одеси відкрилися два додаткові центри, де кожен бажаючий міг отримати укол від ковіду. По місту Одеса було відкрито на ці вихідні 11 пунктів масової вакцинації. Два нових пункти. Перша локація з нового пункту – це парк Горького, адмінбудівля, та на строїтельному ринку біля двох стовбів в адмінбудівлі. Також на вихідні працювали мобільні бригади, які вакцинували на підприємців. За ці вихідні провакциновано 7544 громадянина. А от муніципальні структури вакцинуватися не поспішають, не дивлячись на заклики лікарів. Станом на 1 липня лише 16% працівників комунальних установ, підприємств, структурних підрозділів мерії отримали перші щеплення. Дуже низькі по комунальним підприємствам, комунальні підприємства ЖКС, по деяким підприємствам зовсім нульові показники. Крім того, ви знаєте, по департаменту освіти проведена на минулому тижні нарада, зустріч з керівниками наших закладів освіти. Прийнято рішення, що якщо ми будемо в червоній, жовтій чи помаранчевій зоні, то наші заклади будуть працювати лише тоді, коли 70% буде провакциновано.